ВКонтакте. Ічнянський молокозавод посунув жіночі символи революції – Розу Люксембург, Клару Цеткін та Жанну Лябурб. До жіночого свята підприємство випустило лімітовану партію згущенки видатних жінок. На обкладинках зображені дружини відомих українців. Соцмережі розриває від коментів. Одні називають акцію згущенку головного мозоку та хейтять завод, інші – в захваті від ідеї та дизайну. На банки зі згущенкою потрапили відразу декілька красунь. Активна жінка, дружина українського націоналіста Степана Бендери Ярослава. Її життя почалося в Австро-Угорщині, завершилося в Канаді. Донька капелана Галицької армії, Ярослава народила Степану 3 дітей. Другою фавориткою дизайнерів комбінату стала Олександра Скоропадська, перша леді української держави, дружина гетьмана Скоропадського, з яким, до речі, одружилася попри волю батьків. Генеральська донька Олександра полюбляла розкішне життя, колекціонувала російський фарфор, але допомагала жіночому притулку в Петербурзі. Родина Скоропадських похована в Баварії. Все клас, але в пабліку Рагулі помітили, що дизайнери налажали. Замість Скоропадської причепили фотку доньки Коцюбинського. Стати обличчям згущеного молока пощастило їх дружині українського класика Михайла Коцюбинського Вірі. Жінка вела соціально активне життя. Навіть із чоловіком познайомилась у Києві на з'їзді громади. Вчилася в Петербурзі на вищих бестужевських курсах, викладала французьку та математику в жіночому училищі. Після народження 4 дітей присвятила себе чоловіку-письменнику та родині. Купити лімітовану згущенку видатних жінок в магазині не вийде. Її відправлять бійцям на Донбас. Попри це, акцію піарщиків Ічнянського комбінату можна вочевидь вважати вдалою. Новину про 8-березневий дизайн обкладинок дали чи не усі російські ЗМІ. Пригоріло. Редакція.